На заяви очільника Білого Дому щодо можливого повернення Росії до Великої Сімки відреагувало посольство України у США. Відповідний текст амбасади оприлюднило у Фейсбуці. Дипломати стурбовані появою таких припущень, адже із G7 Москву виключили через анексію Криму і агресію на сході України. Нині Кремль і далі діє усупереч міжнародному праву, тож членів Сімки закликали не відступатися від принципової позиції.